Доброго ранку, друзі. Прокинувся в нормальному настрої. Вітаю всіх. Роблю. Прокинувся в нормальному настрої. Тут, до речі, поруч Шевченко Евеню є. Потім вам покажу. З братом своїм, побратимом, сьогодні вирішили довести справу до кінця і знайти могилу Дмитра Донцова. Якщо треба прибрати, він там інструменти деякі візьме. Буду це стрімити. Ну, настрій був нормальний, поки я не пішов читати коменти до мого останнього відео з кладовища під назвою «Святі могили». І читаєш, і знаєте, що мене гріє? Мене гріє ваша підтримка, мене гріє ваша... От коли ви кажете щось приємно на мою адресу, бо я людина насамперед, якщо хто не знав, да? От. І от ваша підтримка, я лайки не ставлю, хоча може правильно було б ставити лайки на ваші коменти, але я не хочу ніколи бо я знаю, що на всі не поставлю лайки, коменти, розумієте? Є коменти, на які лайки не поставлю. І є коменти, які є може я не хочу робити, щоб думали, що я якесь пропагую підлабузництво чи ще щось. Тому я просто лайки не ставлю. Ну, я їх читаю. Я ваші коменти читаю, я вам вдячний. Особливі коменти я, як правило, відповідаю, де людина може щось конкретне каже, може неправильно, не так зрозуміло, наприклад, або щось питає. Я намагаюся відповісти. Всі знають, що також в приватному спілкуванні я намагаюсь відповісти кожному, як можу. Лише якщо меседж не несе ніякої, якби, змісту великого, да? Коли мені кидають якесь посилання, при цьому нічого не пишуть словами, то я можу просто відкрити, проглянути цей меседж і нічого не відповісти. Я так проглядаю меседжі. Є у нас така відома людина, Андрій Сивий. Людина, яку інші люди дуже поважають. Андрій Сивий у мене в друзях на цьому аккаунті. І я хочу, якщо хтось має зараз можливість якось достучатися до пана Андрія, мені дуже хотілося б його зараз вивести в етер. Я навіть натиснув кнопочку, де я направив йому запрошення. Я не знаю, чи у пана Андрія буде достатньо технічна можливість або взагалі девайси, які дозволять це зробити. Бо я вже звик до того, до злиднів, в яких перебуває народ Венесуели. Я сказав Венесуела, да? Ну, що Венесуела, що Україна, воно досить поруч же, абсолютно. Бо хтось мені заявив, що щось я не пам'ятаю, не бачив, щоб там старенькі люди коперсалися в мусорках, да, в смітниках і щось там вишукували. Ну, приїдьте тоді в Бориспіль. Моя дорогенька жила за адресою Київський шлях, 2/4. І, будь ласка, можете навіть таке розкладне стільчика поставити і будете там спостерігати купу старих людей, які настільки вже зубожили,
що вони вимушені, да, там шукати щось собі, не знаю, що вони там, може, здають там ці баночки, бутилочки, що вони роблять, щоб вижити. Якщо ви, бо деякі люди, вони не розуміють, де вони живуть. Ну, справа не в тому, а справа в тому. Справа в пихатості. От чому справа. І ця пихатість наших великих діячів є причиною, однією з причин, чому Україна дуже незабаром з ВНСЛою всі будуть плутати на світовій карті. Всі будуть плутати, будуть казати Україна, думати Венесуела, будуть казати Венесуела, будуть думати Україна. Як це відбувається? Це відбувається просто. Це відбувається просто. Людина відкриває рота і іноді каже те, що в цій людині на серце. І от що пан Андрій Сивий, який я бачу купу фоточок із цим Степаном Хмарою, і ще з якимись там, і він такий відомий. Я так розумію, може, учасник Майдану, може, якийсь великий дисидент. Ну, я не знаю, хто такий пан Андрій Сивий. Я тільки чув, якби на слуху було у мене. Да? Я чув там хтось. І, до речі, здається, пана Андрія Сивого, я там не перевіряв, але здається, його внесли в базу миротворця мусорського. Да? Цей придурок цей лугандонський, цей Зайцев і дикий кабан п'ятак Геращенко. Внесли людину, яку якби люди поважають, да, за його українськість, внесли миротворець. І я з цього приводу навіть нещодавно щось казав і заступався. Я заступався не за людину. Я просто бачу несправедливість і я свою думку демонструю без проблем. Чому? Тому що я вільна людина, я свободна людина. Багатьом з вас цей тип людини, він, я так розумію, абсолютно невідомий. Бо коли до мене підкатили, я вибачаюсь, совки репані в 15-му році і почали питати якісь документальні докази, що Маккейн мене знає, я так подивився на цих людей і думаю, оце раби, оце їм довідку покажи з Жеку з мокрою печаткою, що мене Маккейн знає. Яка вам взагалі різниця? Він мене знає чи не знає? Яке це має відношення до того, що я пропоную або що я кажу? Ну, совкам треба спочатку довідка. І от Андрій Сивий прийшов коментувати до мого стріму вчорашнього, де я вам показав кладовище на території штату Нью-Джерсі, да? І скільки там світлих людей України поховано. Бо не знайшли їх тіла. Їх тіла притулку не знайшли в Україні. Може, їх душа знайшла, може, їх душа ще повернеться. Але тіла – це факт. Я вам показав простий факт. І людина прийшла, як я розумію, яка вважає себе одним з, ну, не знаю, або його вважають. Давайте будемо. Він може скромна людина. Я не знаю людину, не буду я казати. Не буду я робити суб'єктивних оцінок. Но його дуже сильно поважають, і як я бачу, саме за українськість. Так поясніть мені, яка це українськість? Чи що це за українськість така, яку я не розумію? Поясніть мені, ось в чому українськість. Пан Андрій Сивий пише в коментах. Бачу мельком могилу Павла Штепи, автора книги «Московство». Великого українця, з великої літери він пише. Хоча він ніколи не був в Україні. Рустам на могилу не звернув уваги. Видно, вказівки не було. І от мені цікаво, про що ця людина думала, коли вона написала оці останні слова. Да, Рустам не звернув на могилу уваги, тому що Рустам і його побратим шукали могилу конкретної людини Дмитра Донцова. Да, ми звертали увагу на людей, яких ми, наприклад, знаємо. Но ми всіх не знаємо. І якщо пан Андрій Сивий старше мене, а мені здається, що він старше за мене, то це пана Андрія Сивого відповідальність, чому мене в Черкаській школі номер 17, чому вона була названа іменем Моїсея Соломоновича Урицького, вбивці українців. Вбивці в кожній цій курці з Маузером
на боку комісара, чого школа була названа пан Андрій Сивий? Поясніть мені. Пан Степан Хмара, поясніть мені, казаху, узбеку якомусь там, да, там незрозумілому. Я ж не такий справжній, ви справжні українці, а я не справжній українець. Я вже зрозумів. Не треба вже, знаєте, вже не пишіть мені цю маячню. Я вже зрозумів. Ви справжні українці, а я не справжній українець. Все, ви вже поставили мене на місце. Ви себе краще відчуваєте? Пан Степан Хмара і пан Андрій Сивий. Ви краще себе відчуваєте? Все, ви справжні довічні українці, а я не зрозуміло хто. Ну що? Ну, що я можу зробити? Ну, можу ще піти до мами і сказати: мама, ну більш з узбеками не трахайся. Ну, може, тобі вже 80 чимось років, може, ти хоч на старості літ зрозумієш, що ти зробила для свого сина. Так мені піти мамі сказати, чи як? Це українськість у вас, да? Видно, вказівки не було. Шановний пан Андрій Сивий, поясніть мені, прийдіть зараз на цей етер, прийдіть сюди, будь ласка. Не можете, у вас девайса нема, то може коментами, ви ж коменти строчіть можете, ну, якийсь же є девайс. Поясніть мені, чиї вказівки я отримую або не отримую, мені цікаво. Я вільна людина з вільного світу. Ну, для вас екземпляр незвичний, це homo, бо у вас homo sovieticus, а тут homo free person. Для вас ви не розумієте, що це так. Як це він без дозволу пішов на Майдан? Як можна піти на Майдан одному? Треба почекати, поки там поб'ють студентів, наприклад. Правильно? Те, що забивають кожного дня людей в цих застінках, в цих катівнях, вам було... Ну, ви про це не думали. Ви бачили здивовані обличчя Беркуту? Хтось з вас бачив? Чи ви, ну, на такі психологічні моменти не звертаєте уваги? Давайте про Беркут побалакаємо. Давайте побалакаємо про Беркут. Психологи великі. В срані, я вибачаюсь. Ви обличчя Беркутів здивовані бачили потім? Потім, після Майдану. Я звернув на це увагу. Пам'ятаєте того Беркута, який пішов на телевізійне шоу, і Борислав Береза проти нього там стояв, і щось вони там отак руками вперлися, да, один проти одного, і там очами, здається, зараз один одного задушать, поб'ють чи щось роблять. Пам'ятаєте цю аж ненависть? Ви пам'ятаєте реакцію Беркутів? Я вам поясню реакцію Беркутів. Це були люди, вони були здивовані. Вони були здивовані реакцією українського населення на те, що сталося. Знаєте чому? Тому що вони роками це робили. Вони роками робили. Кожен майже мусор. Ви знайдете лише окремих мусорів, ботаніків так званих, які десь сидять там в якійсь управі і бумажки перекидують. Всі інші мусора б'ють, знущаються над людьми. Ви цього не знали? Ще з радянських часів. Мене перший раз побили, мені було 13 років. 1983 рік. Участковий міліціонер і його заступник завели мене в кімнату і відмудохали. Не дивлячись на мій вік, на те, що я дитина ще. Зрозуміло вам? Ви цього не знали? Чи стоплює в срані? Ви не знали цього? Повторюю, від кого я отримав вказівки, розкажіть мені. Свободовці, керівництво. На якої там дідько лисо, да? З якої такої лисої гори ви розказуєте, що я є агентом Держдепартаменту Сполучених Штатів Америки. Вам хтось з Держдепартаменту підтвердив цю інформацію? Де ви її взяли? Чи ви розвідники великі? Ви великі спеціалісти розвідки? Яким же чином ви владу втратили в 2014 році? Яким чином ви розгубилися і не знали, що робити? Ну, це конкретні факти. Всі таки розумні. Всі таки спеціалісти. Приходять мені, пишуть, як бубенчик повинен іти в якийсь ще праймериз. Людина вже перемогла з 12 претендентів. 11 треба було перемогти. Ні, він повинен іти тепер з ким? З Лізою Богуцькою? В
праймериз заново, ви що, ну це у вас з логікою. Ну так, да, буде важко, ну так треба, його популярність ще підніметься. Ви великі політтехнологи чи хто ви? Ну ви мені скажіть, щоб я знав, щоб я розумів. Якщо ви такі великі політтехнологи, покажіть мені результати вашої праці. Бо Сергія Гайдая я можу слухати, я можу з цією людиною спілкуватися, тому що він привів Порошенка до влади за гроші. Йому заплатили як політтехнологу гроші, він сказав, що треба робити, які треба щіпляти білборди, які треба казати програми, і людина прийшла до влади. Про що Сергій Гайдай зараз якби жалікує, да? Ну, що за гроші не зробиш, всяке буває в житті, правильно? Так ви мені скажіть, от розумієте, я багатьох цих питань не можу ніяк зрозуміти. Я такий дурний, отакий дурний, ну я ж не чистий українець, да? Треба ж бути от довічним, тоді ти розумна дуже людина. А я от такий от, там мама от неправильно зробила, да? І я тепер спокутую все своє життя від вас, да? Степан Ількович Хмара, да? І хто я там, казах чи хто ви сказали? І якщо конгрес буде в Чехії, а не в Києві, то він не український. Я правильно вас розумію? Бо ви всі такі українці, які, як правильно. А люди, які стають на стежку війни, як індіанці колись казали, да? то вони все неправильно роблять. Но ви всім покажете, як правильно. От мені цікаво, результат вашої методики, результат вашого великого розуму. Ви можете мені його продемонструвати? Сергій Гайдай продемонстрував. А ви можете? Я от не можу зрозуміти. І Беркута були здивовані. Тому що Беркута зробили студентами саме те, що вони робили кожного дня. Це для них був another day in the office. Пан Андрій Сивий, дякую, що ви хочете доєднатися. Давайте. Пан Андрій Сивий нажав кнопку, яка де він відмовився бути в етері. Андрій, я знаю, що ви зараз дивитеся. Я вас закликаю доєднатися до цього етеру. Будь ласка, надішліть. Я вам запит надіслав. Ви начебто захотіли, і щось ви, може, не те натиснули. Я не кажу, що ви боїтеся. Знову, я вас недостатньо знаю, щоб робити такі якісь оцінки остаточні. Я так розумію, ви мене добре знаєте, бо ви сказали, що я не підійшов до могили, бо не отримав вказівки. Так в мене до вас питання, від кого я, вільна людина, громадянин планети, отримую вказівки. Мені от цікаво, мені цікаво. Я розумію, повторюю, що я не 100% українець, тому автоматично я якийсь не такий і, скоріш за все, нечесна людина. Да? І я від кого отримую вказівки, до якої могили мені на кладовищі в Southbound Brook біля St. Andrew's Church підійти. Що сталося з екраном? Не знаю, перезавантажте. Ще раз намагаюсь добавляти пана Андрія. Пан Андрій. Я слухаю. Чашка якось. Да, ви в етері, пан Андрій. Я вже бачу. Дуже погано. Добре. У мене слабенький телефон. Слабенький телефон. Ну, то таке діло. Скажіть, пан Андрій, в мене до вас питання. Ми з вами друзі на Фейсбуці. І я пам'ятаю... Ви колись були, тебе забанили.
Колись Ну, може, були ми з тобою пан Андрій, може були на тому, на цьому аккаунті я зараз пішов і подивився, ми з вами друзі. Тобто, може я вам подав, може ви мені подали. На цьому аккаунті, де Андрій Сивий. Да, бо це аккаунт, він якби нещодавно виник, може півроку тому. Пан Андрій, от мене до вас питання. Два питання. Перше, від кого я вказівки отримую? А друге, про що ви думали, коли... Чи можете ви визнати, що все ж таки це було неправильно? От, на жаль, зв'язок... Може, пан Андрій зможе ще раз долучитися. Намагаюсь додати. Так, да, пан Андрій, ви знову з'явилися. Та, ну щось в мене вимикає. Чи інтернет поганий? От, я думаю, слабкий інтернет. От, ну просто поясніть мені, бо в мене вже... Ну я вроді в центрі Києва сиджу. Да. Пан Андрій, поясніть мені, бо в мене вже сил на це нема. От поясніть, я не знаю. Рустам, я зі своєї сторони просто... Не те, що складається, воно в мене вже давно склалося. Є дуже багато питань до тебе і по організації, і по тому, як ти став так внезапно націоналістом. Це таке діло. От. Ти розумієш, просто людина, яка практично не має ніякої підготовки в цьому плані, я зараз можу дурниць наговорити. Це, я, чесно кажучи, не розумію, як людина бере на себе якийсь мішок, от щось нести, не маючи сили не те, що його підняти, а навіть охватити його. Розумієш? От я цього не розумію. Я ніколи не повірю, що ти якби сам зі своєї ініціативи це робиш. Ну це видно, розумієш, це видно. Ну я навіть, пан Андрій, не знаю, що вам сказати на це. Ну, от я теж бачу. Розумієш, ще по організації, коли ще тільки організовувався конгрес, я тобі зі сторінки Андрія Пастушенко задав три питання, які, скажімо так, ну, основоположні. Перше із них – це яким чином буде визначатися легітимність то саме, конгресменів. Ти тупо взяв і мене забанив до дідькової матері. Тобто я розумію, що коли ти не знаєш, що сказати, Господи. Ти тупо баниш людину і на цьому все, понимаєш? Ну це не методи, це не виходи. Пан Андрій, я ніколи за питання не баню, я баню лише за образи. Якщо людина починає ображати, я баню. А що там було образно? Ну, я зараз не пан Андрій, я зараз не згадаю. Давайте повторіть свої питання зараз в прямому етері, і я вам відповім на них. Значить, щось там... Дуже поганий етер. Тут розумієш, да. Якщо зараз зав'язуватися в цю розмову, тут треба сказати А і сказати Б. І, напевно, В і Д і є. От, розумієш? Я не впевнений, що зараз оцей інтернет, якби, що він витримає нашу... Ну, пан Андрій, ну ми же зараз спілкуємося, то давайте спробуємо. Да, зараз ми спілкуємося. Ну ти ж бачиш, тільки раз переривалося. Да, тобто, дивіться, давайте я одразу до того... Ну, переривалось один раз. Лише. Якщо ви не будете ходити навколо, я думаю, воно буде тримати. Дивіться, перше, яким таким раптовим чином став Ташбаєв націоналістом? Ну дивіться, багато людей по всьому світові вже майже забули про Україну, поки не стався Майдан. Вам не здається, що багато людей, які мешкають в інших країнах, і в них свої якби турботи, да, своє життя, після того, як стався Майдан, ці люди, їх життя змінилося. Вам не здається, що таке явище було? За вісім років до цього Майдана був ще один Майдан, скажімо так, не менш гучніший. А чого ви вирішили, що він не менш гучніший? Я, наприклад, про нього нічого не чув. Я чув, була якась помаранчева революція, але вона була, як кажуть... Як... Я це маю Але я чув, що вона була м'яка якась, що там Юля... Там це Ющенко, було розочарування в Ющенко. Це все, що я чув. І я це почув, мабуть, через рік після того, як це все вже сталося.
Тобто вже розочарування Ющенком навіть. Чи ви розумієте, якщо для вас, мешкаючи в Україні... Ну, на цей Майдан ти теж приїхав через рік практично. Ну, я правильно, я приїхав не на Майдан, я взагалі приїхав в Україну в січні 15-го року, так? Ну, так, а січень 15-го. Ну, і що, це в цьому... Січень 15-го, я в цей час якраз... Я в цей час, раз, коли ви тут в козацькому хороводи водили, я в цей час якраз лежав у Мечникова, в лікарні після поранення в аеропорту. А ти мене питав, пан Андрій, я вас не питаю нічого, і я вам вдячний за те, що ви захищали Україну. Ти питав мене тоді, де ти був, коли я Україну захищав. Я спам'ятав цю розмову. Дивіться, пан Андрій, я вам вдячний за те, що ви були в аеропорту і ви захищали Україну. Но скажіть мені, от відповідьте мені на таке запитання. Тобто, якщо я з'явився в 15-му році, то це в мене з якоїсь поганої сторони, значить, характеризуючи як? Ні, це зовсім не з поганої. Це говорить про те, що ти не знав толком, як воно починалось, як воно продовжилось. Або в тебе була інформація, скажімо так, ну, зовсім з других джерел, розумієш? І з не зовсім благоприятних. Це що значить? З якихось російських джерел ви натякаєте, чи що? Я не думаю, що російське. Ні, я думаю, російське джерело тобі вуха не дуло. Да. Думаю, скоріше... Американських ви думаєте, да? Да. Ну, ясно. Дивіться, а яким чином я... От логіка де, чому я людина, яка розуміє українську мову, я тоді ще не розмовляв, я ж нічого цього не ховаю, розуміє російську, чому мені треба допомога американців для того, щоб дізнатися, що відбувається в Україні, коли я вже цим, наприклад, зацікавився. Тобто я вже дізнався. Бачиш, ти виходиш. Ти виходиш на дорогу. От я теж собі задаю питання, чому? Розумієш? Пан Андрій, я вам просто пояснюю, що мені не потрібна їх допомога, що навпаки, це я їм роз'яснював, що відбувається, спілкуючись з такими людьми, як ви. Я спілкувався і з бійцями на фронті, і людьми з аеропорту. Я Антону Геращенко дзвонив і казав, виводьте їх, бо їм вже хана, їм вже все, ті, хто там залишився, а він мені... Ти знайшов кому казати, Слухайте, ну я свої висновки зробив, ну я не можу зробити їх миттєво. Це що, моя провина, чи це, ну, показує на мою непорядність? Да, я був... Ну, хто такий Геращенко, по-моєму? Ні, ну ми всі... Пан Андрій, я півтори роки свого життя сплачував всі свої комуналку, як то кажуть, да, в Сполучених Штатах Америки, професійно граючи в покер. І ми кажемо, в Лас-Вегас, а я в покер грати не вмію. А я вас навчу, коли ми зустрінемося. Дуже цікава інтелектуальна ігра. Мені це не цікаво. Я тобі сказав, колись мій старший брат програв 5000, тоді коли Жигуль стояв 400. От і в нас в сім'ї карти було табу. Ну табу, бо людина опеклася на гарячому молоці, і після цього вже холодна вода теж здається гаряча. Ну то така справа. Пан Андрій. Да-да. Да, я вже... Я вибачаюсь, товариш просто був, він пішов, у нього справа, я до себе. Так ми кажемо в Лас-Вегасі, всі дуже розумні, як треба було правильно грати, після того, як всі карти вже відкриті, розуміло? Ага. Якби всі були такі розумні, як моя жінка вчора, то все... Розумієте, тобто зараз всі про Геращенко всі все розуміють, про Порошенка всі все розуміють, але хто про них розумів, як я міг про когось розуміти, коли я по моїм даним на той момент... Я розумів. Я тобі скажу, я 6 числа січня місяця, 6 січня місяця, я, коли приймалось рішення війти всіма структурами під централізоване управління штабу національного визволення, я сидів у себе в наметі біля стелі, я плакав. Не можна було цього робити. Ні за на Майдані ви маєте на увазі? Звичайно, так. Да. Ну, правильно. Тому що не можна. Ну, і мені багато людей сказали, Рустам, якби... Мені багато людей сказали, Рустам, якби... Це помилки, і ми їх маємо... Да. Розумієш, не можна виправити помилку, не визначивши всі нюанси її, не визначивши... Знову пропав.
А ні, знову. Ні, воно появляється, да. Не визначивши те саме, в чому вона складається, і всі, не одну складову там з якоїсь одної сторони, а всі складові цієї помилки не визначивши. Розумієш? Тому її не можна виправити отак. Взяв раз, перерахував там одну якусь дію, і все, і в тебе вже результат. А для того, щоб ці помилки почати виправляти, їх треба скласти всі бубочка до бубочки. І оці граблі, на які ми наступаємо, треба взяти і покласти де-небудь за дверима і закрити, щоб вони не впали знов, і знов, щоб ти їх не... Ну, я з вами погоджуюсь. Ну, от дивіться, от зараз одна там з глядачів питає мене, яким чином ви лише через рік з'явилися там чи щось таке. І я людям пояснюю, ви що, не розумієте? Ну, може, люди не можуть зрозуміти, що є місця на цій планеті, і якщо я не підтримую ніяких стосунків з іммігрантами і іншими, а я не підтримував, я жив, ну, з американкою, я жив американським життям, я взагалі, я вже скільки там був, 18 років чи 17 років в іншій країні. Коли я дізнався про Майдан, тоді я відреагував. І мені, от в мене питання, що важливо? Коли людина приїхала, чи як вона приїхала, чи як вона відреагувала? Однозначно, що краще пізніше, ніж ніколи. Однозначно. Да, ви хоч це розумієте. Бо люди питають, як це ти так, аж через рік? Ну, людина не знала. Мені брат, перший раз, коли я почув про щось, я вам розказую, і в мене є свідок, мій рідний брат Владік Ткаченко, який живе в Черкасах. Він мені дзвонить, і каже, що якась бригада потрапила в засідку, і росіяни розстріляли чи спалили щось таке. А я ще так думаю, що це він таке каже? Які росіяни? Яка бригада? Думаю, це якась там, ну, думаю, може це якась там, ну, ви поняли, як фейк-ньюс. Щось таке зробили, щоб там щось розкачати. Чи... Я взагалі не розумів, що відбувається. Він потім мені каже, так був Майдан. Я кажу, який Майдан? Він каже, загинуло більше, ніж 100 людей. Тоді я почав дивитися, і я в Ютубі пішов і побачив в Одесі, що сталося. То це вже травень. 2 травня вже пройшло. Це було десь... Ну, бачиш, а в мене, от це 2 травня, а в мене 20 квітня перший мій бій був. Це вже на сході. От, вже... Ну, я кажу про те, що чому люди звертають увагу, коли саме людина відреагувала. Я думаю, що важливо... Як людина відреагувала, правильно? Рустам, зараз роз'єднаю. У мене сідає катастрофічно батарея. Давай якось, я Бог його знає, давай визначимося Андрій, по часу. Андрій, чиї... Добре, давай. Чиї вказівки я виконую, за твоєю думкою? От скажи мені, давай на ти. Хоча... Добре, давай спишемо. Вже червона поділка, вже зараз пропаде. Ну, ясно. Ну... Давай, от поки пропаде, ми маємо... Ну, червона поділка вже по заряду акумулятора. Ну, це ще 10%, як правило. Знаєш, мене дуже... Мене прямо не те, що дратує, мене рве. Те, що... як ти розмовляєш з моєю нацією, от з українцями, як ти от так якось... зверхньо, от, ну, я не знаю, там, обзиваючи там дебілами, там, тось, ну, це неправильно, ти розумієш, ну, не можна Андрій, так. Андрій, можна. А як ти кажеш, моя нація, а мене ти, значить, відокремив, я вже так правильно зрозумів? От бачиш, як ти розмовляєш, от як ти... Якомусь, якщо чесно... Ну, чесно, так, у нас же чесна, відверта розмова тут, правильно? Так, якщо чесно, то да. В тому плані, що ти, якби, розумієш, ти відколовся ще, ти дуже давно, ти як листочок той, який від дерева відпав, і тебе вітром занесло дуже далеко. Андрій, а ти знаєш, що півроку в в'язниці мене тримали за те, що я не дав хабаря. А дав би хабаря, жив би нормально. 95-му році. Рустам, в мене 2 відсижених, це ну, фотки. Ну, ти кажеш, кажеш листик. Мене отак по безпреділу протримали в в'язниці без суду. 6 місяців. Це мається на увазі в Україні? В Україні, в незалежній. В незалежній Україні. В 95-му році мені запропонували, я відмовився. 2 січня прийшли, зняли з кроваті. І лише колись там в кінці травня тільки з'явився додому. Це... І я вийшов. Я вийшов з цієї в'язниці. Андрій, я вийшов з цієї в'язниці, розглянувся навколо себе. А мені всі кажуть, який ти дурний. Треба було давати їм $400 в місяць. І все б тобі було нормально. І що я повинен був робити, Андрій?
Я це ти вважаєш, що я листочок, що я, ну, безхарактерний. І я сказав: ні, я поїду там, де є воля. Я не можу тут, бо я загину тут просто. Ось я намагаюся боротися, я не став частиною цієї корупційної системи. Одразу мене запресували, і ніхто не підтримав. Всі подивилися, як на ідіота. Андрій, то що? А мені було, знаєш, скільки років? А мені 25 років, жінка і дитина на руках. Що я повинен був робити? Ні, ну розумієш, те, що тоді було, то тоді було. Тут теж були і різні обіди. Як тоді? При чому тут обіди? Ну ти називаєш мене листиком, да? Може я там якийсь заробітчанин твому розумію? Що тут поганого? Я не розумію. Ти ж листик з мого дерева, чи ні? Ти ж кажеш, це твоя нація, мене відокремо. А тепер ти кажеш листик свого дерева. Ні, ну я вважаю її своєю нацією. Якщо ти... Андрій, ти розумієш, що ти не правий. Ні, я, чесно кажучи, я не розумію свою неправоту. Я не знаю, як можна свою націю обзивати дебілами, там, Андрій, а чого ти узагальнюєш? Я обзиваю конкретний прошарок населення. Ти Порошенка називаєш дебілом або нелюдом? Це все одно, ні, Порошенко далеко не дебіл. Він не гідник, але добре, він не ти дебіл. Його називаєш негідником, я ж тобі не кажу, ти всю українську націю цим принижуєш. А українська нація припочла за нього голосувати, якщо вже поколупатися. Ну, Рустам, не з'їжджай, послухай свої етери. Андрій, я не з'їжджаю, Андрій. Ти узагальнюєш, і узагальнюють саме радянські люди. Це вони казали, наш ответ Кірзону. Наш. Вони себе узагальнюють, щоб натовпом. Українці – це культурна нація. Українці, вони себе ототожнюють з усією нацією, але в них персональна відповідальність. В них зовсім інша західна культура. Західна культура – це персональна. У московитів – це ми, до нас, до Росії. Оце їхнє. Чому ти це робиш? Я не розумію. Ти себе узагальнив з усією нацією, а я дерево з листочка. Ось я про що кажу. А я там, я вже на всю націю щось гоню. Став. Андрій, я той листочок, який ще на цьому дереві, розумієш? І мені, дуже... Ти листочок і я листочок, чи ти... Став, у нас діалог чи монолог? Ну скажи, я не розумію. У нас діалог чи монолог? Рустам, мені просто не все одно, що там буде з корінчиком, який там якийсь пацюк, якийсь хробак підгризає. Зачекай, так ви, вибач, в мене яхта була, лексуси, всі діла, бізнес. Не було в мене ніколи ні лексуса, ні яхта. А в мене було, я це кидаю ради того ж корінчика. То, Андрій, щось я не розумію. Комусь Господь дає лексуси, та саме, а комусь щось друге. Андрій, ти кажеш, що ти турбуєшся про корінчик. Я кидаю набагато більше, ніж покинув ти. Бо ти кажеш, що в тебе нічого і не було. Правильно? Я кидаю ще більше, ніж покинув ти. І я що, не турбуюсь? Я ж заради цієї турботи і покинув. Щоб ти розумів, колись був такий час, коли я працював у Павла Івановича Лазаренка в компанії. І, повір, матеріальний стан в мене був дуже хороший. Але я собі прекрасно зрозумів ще тоді, що... Я не хочу бути навіть дуже багатою людиною в зубожилій країні. Не хочу. Я від цього не отримую кайфу. Ну, це каже про вашу шляхетність, Андрій. Це каже про... Та ні, це каже просто про мою, це каже про мою певну позицію, понимаєш? Ну. І тому я тобі чесно скажу. Я не жалкую за тим, що я тоді все втратив. Я тоді, коли сів оце в Дніпропетровську, до речі, по справі Лазаренка, мені пред'являли 86-ту частину прим, нічого не було доказано. Мені просто прийшли і сказали, ось до 34 листа формату А4, підписуєш кожний листок, ми тобі все повернемо і лети до дідькової матері, ти нам не потрібен. Понимаєш? От і все. От. Але по сущності... Чого я сів? Я прекрасно знаю, що це було, розумієш, тут я зараз почну багато говорити. Ну, Андрій, ладно, така справа. І, тепер, якщо перейти до Конгресу, яка легітимність повинна бути у Конгресі, на який було запрошено будь-кого, окрім сепарів, да, проросійських і явних корупціонерів, наприклад, якби там Тетерук захотів би з'явитися, його б не пустили, наприклад. Ти розумієш, якби в кожного сепара було на лобі написано сепар,
От, от тоді да. От, і якби в кожного патріота було, я не знаю, проростала така надпис. Не просто він сам собі написав, а проростала. Щоб Андрій, ну ми люди, які подавали заявки, ми перевіряли їх діяльність за останні 5 років, ще до Майдану. Яким чином, скажи мені, людина, яка себе проявила активно, да, там якась громадська організація, наприклад, або в них там, ну, людина на Майдані була, пішла воювати. Яким чином в нього на лобі тоді не написано, що він прервало? Воювали, які дуже добре воювали. Так, ну. От сьогодні у них така позиція не українська, що мені аж соромно. Ну добре, добре, Андрій, конкретне питання. Іван Бубенчик на Майдані був і всі бачили, що не просто язиком потякав, да? І зброю в руках батьківщину свою захищав. Як ти вважаєш? Я пересікався з Іваном ще до Майдану. Я проти Івана не маю і 2 міліметри в сторону. Так, а чому тобі не спитати у Івана, кого він зустрів на цьому конгресі, чи хтось йому здався якимсь? Не бачився, після конгресу я з ним не бачився. А чому тобі не побачитися і в нього не спитати, а потім вже робити висновки? Ось я про що кажу. Ні, ну я розмовляв з другими, вполне достойними людьми. Я розмовляв з Дімою Гутманом, я розмовляв з Василем. І що, в них було враження, що там не зрозуміло, хто зібрався на цей конгрес? Як ти вважаєш? Що значить не зрозуміло хто? Ти розумієш, люди, коли сходяться для рішення такого, скажімо так, важливого питання, вони мають бути як мінімум кимось уповноважені це вирішити. Ну, от бачиш, скільки у вас більшовизма. А як ти думаєш, американці коли скликали свій перший континентальний конгрес? Не знаю, чесно. А чому б не вивчити спочатку, а потім робити висновки? Андрій, чому? Я тобі хочу... Андрій, зачекай, бо в тебе батарейка зараз сяде. Дивись, я хочу просто вам сказати. Ви звикли до якихось правил, які у вас в голові сидять. Ну я вам кажу, вам, тобі як націоналісту і багатьом іншим націоналістам, по цим правилам все, що ви робили, не спрацювало, воно не дало результату. Чому б нам не спробувати ці правила прописати самим? Чому б нам не спробувати зробити по-іншому? Хто делегував? Хто делегував, скажи мені, Відень, коли було прийнято рішення про заснування ОУН в 29-му році? Хто делегував? Неможливо правила видумати. Правила мають бути виходячи із обставин. Розумієш, ми не можемо сьогодні видумати правила. Точно так, як не можемо видумати закон гравітації. Ми просто, правило одне, коли ти знаходишся на духу будівлі, на мансарді, там кафешка, да, то там треба поставити парапет, щоб людина туди навіть не хочячи того не ступила. Тому що є закон гравітації, розумієш, його треба завжди враховувати, з ним треба рахуватися. Точно так же є певні закони суспільства, і з ними теж треба рахуватися. Коли людина йде приймати якесь рішення, доленосне рішення, замість, це не просто поїхав машину купити там собі чи там на свою фірму. Я думаю, що він має бути уповноважений кимось. Угу. Уповноважений. Ясно. Тобто найбільш активні люди і сміливі люди, ти вважаєш, вони не є уповноваженими? Не мають хоча б між собою. Ти розумієш, от якби я, наприклад, їхав, я б зібрав би своїх побратимів, з якими я... А тобі ж ніхто не заважав, ти знаєш це, що в тебе був абсолютний шанс туди потрапити. Ні, справа не в тому, я не міг органічно приїхати, я зараз офіційно знаходжусь в розшуці, зайди на сайт МВС України, набери моє прізвище, ім'я, побачити. Ну, я знаю, і миротворець тебе всунули, я ще кричав з цього приводу. Тому що я сьогодні ворог нації, понімаєш? Ну, я це розумію, Андрій. Ну, дивись, ну, якби в тебе була, ти ж знаєш, якби, наприклад, цієї причини не було, ти ж знаєш, що ти, якщо б захотів, ти потрапив би на цей конгрес. Ти це розумієш, правильно? Та не міг, я не можу собі загранпаспорт витягнути. Дивись, в мене між ниркою і надмирником сидить осколок.
уламок сидить. І я не можу поїхати його витягнути. У мене є запрошення з Британії, з Королівської академії медицинських наук, там з якоїсь дідько його знає. У мене є це запрошення. Я не можу, бо я не можу собі закордонний паспорт. Це треба питання вирішити із всім миротворцями, цим базою ОБС закінчити. Він мені поки що не заважає, він мене не зачіпає. От бачиш, яка в тебе оця толерантність, звідки у вас ця терплячка, я не можу зрозуміти. Ну звідки? Ну чому? Рустам, ну, чому? Просто в мене тут справи набагато важливіші, ніж. Ну ясно. А якщо ти не зможеш їх робити за фізичним станом, то що з їх важливіші? Ти ж їх не доробиш. Ну як ти це не розумієш? Ну то це таке. Отам є парень, який чітко знає, скільки мені там відміряно. Андрій, скільки він там. Давай, дав. Мова не про це. Мова про те. Ти міг потрапити на цей конгрес, якби тобі не заважало ці паспорти. Не міг. Я тобі кажу, у мене немає закордонного паспорту. Я кажу, якби тобі, ти не чуєш. Якби тобі МВС не заважало, і ти мав закордонний паспорт, ти ж розумієш, що ти би потрапив туди. Тобі б ніхто не заборонив, як захиснику аеропорту, як учаснику Майдану. Ніхто б тобі не заборонив. Ти б там був. Ти з цим погоджуєшся чи ні? Та справа, мені взагалі ніхто не заборонить ніде зробити правильно те, що я вважаю. Оце і є. Оце і є твоя делегованість. Але приймати якісь рішення там, не маючи на те повноважень. Ти ж сам, тільки що вибач, яких повноважень? Це представники народу. Ти ж сам тільки що сказав. Хоча б від своїх друзів, від своїх побратимів. Та там половина людей не мала гроші туди потрапити. Їх друзі збирали гроші. Їх громада або громадська організація збирала гроші, щоб вони поїхали. Бо треба було доїхати 700 гривень зі Львову. Розумієш? Треба було якийсь хостел, люди йшли там, де подешевше, там, щоб хоча б 10, там, 15 євро. Я це розумію. Люди збирали гроші. Люди збирали я гроші. Я це розумію. Ніколи націоналісти не були багатими людьми і, напевне, не були. Правильно. Так в чому їхня презентативність? Вони себе продемонстрували за 5 років останніх своєї діяльності. Я вважаю, може я помиляюсь, але я вважаю, такі люди мають право представляти інтереси української нації. Ні, право то вони мають, а для чи мають вони повноваження? От ну, в чому справа. Рустам, ну які повноваження? Андрій, ну які? Ну ти кажеш про якісь повноваження, я не знаю, ну Совковський. Ну що значить якісь? Чого якісь? Самі звичайні. Хто тобі, скажімо так, поручив, чи хоча б дав право за нього вирішити? Ну право має кожен громадянин України. І якщо цей, хорошо, якщо цей громадянин є не сепаром і не корупціонером, тобто тоді він може приймати ні, ну, участь. Де це написано? Ну, значить, не сепаром, не корупціонером. Ну, це було написано в умовах. Умови були створені для скликання конгресу. А? Рустам, от ти мені скажи, от ти з сепарами спілкувався? Ніколи. Ніколи не спілкувався. А я спілкувався, от думаю, в полон попав до нас та сама. Ну, реальний сотник, це саме ДНР, от реально сотник, в нього знайшли там відомості ну, на документи на якісь, да. Ну і що? І ти розумієш, і я з ним спілкувався тиждень. Я з ним тиждень спілкувався, розумієш? Ну, ти знаєш, достатньо розумна людина, і якби в свій час він слухав трошки не ту книжку читав, розумієш? То вполне можливо, що він стояв би поряд зі мною, якби він трошки другу книжку почитав. Бо тому що те, що я хочу досягнути через національну ідею, він того самого хоче тільки через інтернаціональну, тільки через руський мір. Але хоче він того самого, ти розумієш? От в чому справа. Ну ясно, а про чому тут сепар? Ми ж про конгрес розмовляли. Ти маєш на увазі, ні, що вони майже такі люди, як ми. Якщо ти не сепар. Да. Ну, коротше, пан Андрій, я думаю, що я відповіді на своє питання поки що не отримую. Нам треба поспілкуватися трошки більше просто. І може щось вам стане більш зрозуміло. Ти мені скажи, це ми зараз двох спілкуємося, чи нас бачать люди? Нас всі люди бачать. Ну, а як повинно бути? Ти ставиш діда в негарний, те саме, в негарний рак. Негарний ракурс? Зачекайте, Андрій, а як чесну людину можна поставити в негарний ракурс? Чи у вас для людей одне, а в приваті інше?
Ось про що я. Ось я про що постійно. Що там інше? Ну так, не за те, ну, так а як я вас ставлю в негарний вигляд? Ви ж, слухайте, долучились до етеру. Я ж не причесний. Ну, а я який? Я сам тільки проснувся і в траку сижу. Взагалі працюю. Мене воно розвантажують зараз. Ну так що? А чого ти так пізно просипаєшся? Нормальний дядько вже впрів три рази, а ти оце просунувся. 6 ранку мене розбудили і поставили на двері. В мене 7 ранку. Це ж все. Це ж різниця в часі. То я трошки заблудився. Ні, ну я вже дякую. Я вже дякую, що хоч це про мене назвали за різниці в часі. Чи ще щось? Пан Андрій, у вас нормальна, щира людина, у вас багато. Справа не все. Ти дуже зверхньо відносишся до людей. Ти дуже, ну це не гарно, розумієш? А хто дозволив Голодомор? Скажи мені. Андрій, хто дозволив Голодомор? Хто? Не сусід? Не сусід, який байдуже дивився. А я ж тобі не про сусідів кажу. Вони частина нації теж. Вони теж частина народу. Я тобі більше скажу. Там були наші хлопці, які з ревноганами їздили по хатах, ну, і ото зерно те вимітало. Так я що, не маю права їх назвати? Ви уроди байдужі чи ще щось? Я не маю права це сказати? Ну вони не виродки, понімаєш? Оце такі люди у нас є в Україні. І з такими людьми нам треба Україну робити. Других людей нам ніхто не дасть. Оце з ними треба у робити. У нас є достатньо світлих людей. Пан Андрій, у нас є достатньо світлих людей. Нейтральних людей ми поставимо перед фактом, а темних людей їх треба ненавидити, чморити, принижувати і ізолювати від суспільства. Темних людей... А не треба це... Ну, кого ти бачиш темних людей? Темних людей треба просвітлювати. Пашинського я бачу. Ви Пашинського просвітлювати будете? Ні, так а що, Пашинський далеко не темна людина. О, дружище, я з ним спілкувався. І Пашинський що? Дуже не темна людина. От. Пашинський такий просвіщений, просвітлений. Ну, ви не зрозуміли, що я маю на увазі темна. Я не маю... Пан Андрій, я не маю на увазі, що люди не має освіти. Я сказав, темна людина. Людина, що на стороні темряви. А, от чому. Що на стороні, ну то ж знову таке, понімаєш. Він, Пашинський, я тобі скажу, дуже великий патріот. Він дуже любить Україну. Серйозно? Да. Він дуже великий, але він її любить точно так, як я люблю курку-гриль, понімаєш? Він любить Україну тоді, коли з неї щось можна взяти. От як я люблю курку-гриль, так і він любить Україну. Він її, бач, кусає, гризе з усіх сторін, готовий її випотрішити, він готовий її зглотнути повністю. Ну то це патріотична діяльність? Це патріот? Чи ви, ну, іронізуєте? Почекай, а при чому тут патріотична? Я хіба за патріотичну? Я кажу, що він любить Україну. Це для любов така. Ну це є. Любов, ну не патріотизм, правильно? Та ми ж не за патріотизм, ну, ми кажемо, що да, у нас... Я зрозумів вас. Але ж... Ти ж розумієш, ти ж звертаєшся не до Пашинського, не до Кличка, он його, кстати, офіс, ти ж звертаєшся до всіх людей. І коли ти оце починаєш, та ви оце саме москалюки, ви солки, ви там ідіоти, ви дебіли, ну не можна так. Як? Андрій, розкажи, як треба, щоб досягти результату, розкажи. Ні, ну от дивися, в тебе є певна своя аудиторія. І Пашинський тебе не дивиться, я більш ніж впевнений. А може там дає комусь команду, там, типа Тані Чорновол, там подивись, що цей баламут там ліпить на мене, і запиши там, щоб воно в мене десь було в архіві. Mm. Але сам він особисто навряд ні тебе, ні мене не дивляться. Вони на нас уже махнули рукою, їм це все просто не цікаво, розумієш? Тому тебе дивляться ті люди, такі самі, як ти, як я, які шукають, що можна зробити і як це можна зробити. Як можна вибратися з цього лісу, бляха, на правильну стежку. От такі люди тебе дивляться. Ну, а ти от починаєш Андрій, як ми виберемося на стежку, якщо я, наприклад, дивись, почну тебе звинувачувати, дивись, я можу сказати так. Ти біля офісу Кличка, а чого ти туди ходив? А тобі точно конвертик вже якийсь дали, розумієш?
А тут лавочка така, тут Ну, лавочка така спеціальна, Андрій, ну де ти тобі буде спати. розумієш, про що я кажу? І ти розумієш, що ти мене, як ти мене образив вчора, коли ти написав, що я не підійшов до могили, тому що я не Густав, отримав завдання. Густав, Ну, серйозно. послухай мене, я... На жаль, я боюся, що цей прогноз, що сяде батарейка, бо коли вона червона, вона рано чи пізно повинна виключитися. Розумієте, отак спілкуєшся з кожним окремо, ну золота людина. Та замовкни. Тільки ж людина ховається, знаєте, такий ефект є, ну де завгодно, в Штатах його теж видно. Людина, яка тобі притримує двері, коли ти в банк заходиш, щоб якийсь магазин, та ж людина за кермом автомобіля, вона коли сідає в цю свою клітину на чотирьох колесах, вона може поводитися зовсім по-іншому. Вона вже більш агресивна, вона тебе вже не пропустить, вона вже навпаки вже буде лізти, да, і все таке. Я спілкуюся з Андрієм, ну золота людина, да? Ну є свої там якісь, да, ну, наслідки більшовицької влади, вони серйозні, мають якби вплив, ще продовжують мати вплив на населення. Ну от, ну з якого дідька лисого ти кажеш, що я отримую завдання, наприклад, правильно? Пан Андрій, мені дуже шкода, що ти мене зараз не чуєш, ну ти потім в запису це почуєш. З усією повагою до твоєї небайдужості, з усією повагою до твоєї ну, справи. Людина справи, яка взяла зброю в руки і пішла захищати країну, це людина справи. Це не людина просто слова. Я це визнаю і за це я вдячний. Но нам треба стати розумніше за наших ворогів. Ось про що я кажу. І коли ми використовуємо псевдологіку або брехню, або ще щось, один проти одного, то ми цим робимося дуже слабкими. І тоді виходить, що брехуні, зрозумійте логіку, брехуни проти брехунів. Якщо влада брехуни, уявіть собі, да, от влада брехуни, і ми брехуни, то тоді нема якісної переваги. Тоді одні брехуни проти інших брехунів, на всіх брехунів мультимільярдні є матеріальні ресурси. То які брехуни отримують перемогу? Елементарна військова логіка, елементарна військова стратегія. Зрозуміло? Ось я про що. І поки ми не позбавимося від цього піску, в цьому двигуну національного визвольного руху, а це пісок, коли ми звинувачення, які не обґрунтовані. Ну, як пан Андрій пояснив свої звинувачення до мене? Ви почули цю думку, яка проведена через увесь цей такий сумбурний дещо діалог? Я не розумію, він сказав. Якщо ти чогось не розумієш, це ж не означає, що це однозначно негативно. Або ця людина, ти не розумієш дії цієї людини, то що, якщо я не розумію, ну тоді я автоматично його в запроданці запишу, давайте. Ну на всяк випадок, щоб не помилитися в майбутньому, правильно? Ну така логіка. То вибачте, це нерозумна логіка. А якщо ми не будемо розумніші за наших ворогів, ми ніколи їх не переможемо. Добре, на жаль, у пана Андрія не було достатньо батарейки. Ну, я сподіваюся, що ті, хто подивився цей ЕТР, в кого ще якісь питання, я вам пояснюю, що в Сполучених Штатах Америки хто цього не знав. Я розумію, що Всесвіт у кожної людини, центр Всесвіту знаходиться десь біля нього, да? І все інше крутиться навколо нього. Ну, коли ти знаходишся в Сполучених Штатах Америки, те, що відбувається в Україні, далеко не є першою новиною. Особливо, якщо ти знаходишся в справжньому американському суспільстві, а не в Брукліні, штат Нью-Йорк, де мешкає вже, я думаю, більш ніж півмільйона емігрантів з території колишнього Радянського Союзу, де сарафанне радіо працює зовсім по-іншому, і будь-що, якщо відбувається, то одразу про це всі дізнаються. Коли ти, вибачте, на ранчо працюєш в штаті Нью-Мексико з іншими ковбоями,
повірте мені, Україна, і якщо тебе 18 років там не було, не є першою якоюсь новиною. Це повинні ви зрозуміти. Також в лютому, 16 лютого 2014 року, коли ця кривава трагедія вже готувалася, 16 лютого 2014 року з життя пішов мій найкращий друг, найближчий товариш, афроамериканець він був, ветеран Іраку, ветеран US Army, його звали Колін. І ми були друзями дуже близькими, в нас були обох супербайки дуже швидкі. І він поїхав без мене, ми завжди поруч катилися, коли їздили групою. Тут дуже багато красивих доріг в Аризоні. І він поїхав без мене, він загинув. Він загинув миттєво, фактично. І для мене це був такий шок, який вивів мене взагалі з життя будь-якого ще на пару місяців, поки я вже трошки оклемався. І я почав тоді вже продивлятися інтернет, продивлятися YouTube. Побачив події в Одесі. Мій брат сказав щось про ту бригаду, яка потрапила в засідку, і людей просто там спалили заживо фактично. І коли я почув про ці жахи, я спочатку не міг повірити, потім почав дізнаватися. І тоді, лише тоді я дізнався, що стався Майдан, що президент України, прізвище котрого я абсолютно не знав навіть. Щоб ви зрозуміли, я не знав прізвище президента України. Що це був Янукович, я цього не знав. Мені було байдуже, мене це не цікавило. Я цим абсолютно не цікавився, ніде це не вишукував і жодного поняття нема. Зрозуміло? Якщо нема відео, я сподіваюся, що ви мене ще чуєте. І я зараз пояснив, чому саме я з'явився 29 січня 2015 року, я в перший раз прилетів в Україну, в аеропорт Бориспіль, після 18 років відсутності. І так, я дізнався у місяці травні 2014 року про події. І перша в мене думка була придбати снайперське обладнання і зробити антиснайперську групу для фронту. Але мені порекомендували за те, що я мешкаю в Аризоні, що в мене такий сенатор класний, да, сенатор Маккейн, і тому, що я вільно абсолютно володію американською англійською мовою, щоб я захищав інтереси України на американському континенті, конкретно в Конгресі, що я і робив. Що я робив, і коли я, скажімо так, вже вичерпав свої ресурси там, тоді я вже поїхав в Україну. Причому в мене було конкретне завдання розібратися, чому саме реформи Збройних сил України, насамперед перехід на стандарти НАТО і по калібру, і там по іншим питанням, чому він не відбувається. Поїхали переді мною спочатку два американці, які є народжені в Сполучених Штатах, американські офіцери Збройних сил. Вони нічого не зрозуміли, що там відбувається, тоді поїхав я. Отак я потрапив в Україну. Добре, я вам дякую за увагу і сподіваюся, що сьогодні я вам просто спробував продемонструвати одну з причин, чому ситуація така погана. Одна з причин, чому така погана ситуація, тому що люди, які кажуть про те, що Україна не байдужа, на жаль, вони використовують дуже багато в своєму житті засобів і методів, які є достатньо совковими, достатньо старими. І замість того, щоб обговорювати, слухайте, знайшлися сміливі люди, які поїхали і оголосили нарешті цю Міністерство внутрішніх справ, цих мусорів, злочинну організацію на весь світ. Замість того, щоб обговорювати це, ці люди обговорюють, а які у вас були повноваження від українського народу. Та й все. То про що казати? Добре, я закінчу цей етер, тому що жалікуються люди, що щось там розтягнулося, чи відео не видно, чи ще щось. Я сподіваюся, мене було чутно, і я хочу подякувати пану Андрію за те, що він приєднався. Це характеризує його лише з позитивної сторони. Що там не так, я думаю, з часом ми розберемося з усіма нашими тараканами. Дякую за увагу і всього найкращого. І, будь ласка, сьогодні повторюю,
до мене приїде побратим за кордону, ще син української повстанської армії. Ми знову їдемо на це кладовище. Ми знайдемо могилу Донцова, ми знайдемо квіти, ми приберемо там, якщо там треба трошки щось прибрати. І я буду звідтіля стрімити вам. І пан Андрій, повторюю, якщо я не знаю якогось великого українця, це не моя провина. Звертайте увагу не на те, що я когось не знаю, а на те, що я намагаюся дізнатися про своє коріння, про звідки я, хто були мої діди, хто були мої батьки. Бо це все було мені в цьому відмовлено. Відмовлено. І я намагаюся це знайти, зрозуміти, прийняти до серця. І все, що я знаходжу і що я бачу, я з задоволенням ділюся. І ви самі побачили цей свинтер завдяки тому, що Рустам пішов у свій власний час. І зрозумійте одну річ, більш намагайтесь не ображати людей. Не отримує ні від кого вказівки, бо я є вільна людина. Я є, хто забув, неадекват. Я не перед ким не звітуюсь. Я ні в кого не питаю дозволу. Я вільна людина вільного світу. І, ну, такий, який є. Дякую за увагу.